В Україні у 80-ті та 90-ті молодь фактично не мала можливості прийти до переповненого відеоігровими автоматами закладу та заглибитись із головою до цієї поп-культури. З часом закладів із аркадами побільшало. І хоча ті часи давно минули, іноді так і кортить згадати молодість і зіграти партію у крутезних космічних загарбників. Тож вітаю всіх біля нашого аркадного автомата, де кожен матиме нагоду встановити власний рекорд всього за одну монетку. Настільна гра «Аркадний автомат» розрахована на компанію від 2 до 6 гравців. Протягом гри учасники будуть замальовувати різноманітні фігури на своїх листах аркадного автомата, втрачаючи життя та монети, але намагаючись встигнути завершити бодай одну із фігур до виходу карти «Game Over». А той, кому вдасться закрити якнайбільше порожніх комірок і зберегти монети до кінця гри, одержить у ній перемогу. На початку гри кожен з учасників отримує один олівець і лист аркадного автомату, на якому вказано ваші початкові 3 життя і 3 стартові монети. Далі перемішайте карти фігур і роздайте кожному гравцеві по 4 карти. Кожен учасник має відкласти до лілиць одну із карт з руки, а позосталі передати гравцеві ліворуч і у свою чергу отримати карти від гравця праворуч. Відбір триває далі у такий спосіб, поки кожен гравець не матиме перед собою по 4 відкладених до лілиць карти. Після цього учасники мають вибрати по 3 карти із 4 відкладених і намалювати зазначені на них фігури у відповідні комірки на своєму листі аркадного автомату. Після цього зберіть ці карти фігур і перемішайте їх та розділіть на 2 стоси по 16 карт. Замішайте в кожен зі стосів одну карту Game Over, а після викладіть один стос зверху іншого. Неподалік покладіть пам'ятку за бонусами фігур. Гра у аркадний автомат триває декілька раундів, і під час кожного із них один із учасників відкриває верхню карту із колоди, і всі гравці малюють на своєму листі на вибір одну із деталей, що зображено у нижніх кутах відкритої карти. Ви можете вибрати одну будь-яку деталь, а після повинні намалювати її на вільних клітинках будь-якої зі своїх фігур на листі аркадного автомата. Ви можете повертати цю деталь чи віддзеркалювати її, головне не виходити за межі фігури. До того ж, ви можете втратити життя, закресливши одне із сердець, щоб не малювати жодну деталь з відкритої карти. У такому разі замалюйте одну клітинку будь-якої вашої фігури. Якщо ви не можете намалювати жодну деталь, ви також мусите втратити життя та замалювати одну клітинку. Якщо ви втрачаєте всі 3 життя, ви мусите використати монету, щоб отримати 3 нові життя, замалювавши їх у ряді нижче. Якщо під час раунду ви повністю замальовуєте якусь фігуру, ви проходите відповідний рівень і тепер можете активувати його бонус. Наприклад, закінчивши супервишню, ви можете замалювати 3 будь-які порожні клітинки. А закривши білий череп, ви змушуєте усіх інших гравців пропустити наступний раунд. Ультработ надає вам додаткове життя, яке ви повинні відзначити, намалювавши серце біля наявних. Детальніше з усіма бонусами фігур можна ознайомитись в пам'ятці гравців або наприкінці буклету правил. Після того, як усі гравці зробили свій хід, відкривається нова карта із колоди і гравці знову малюють одну із деталей. Коли із колоди відкривається перша карта Game Over, усі гравці, які ще не встигли пройти хоча б один рівень, мають втратити одну монету, закресливши її. А коли із колоди відкривається друга така карта, монету втрачають усі гравці, що ще не завершили щонайменше 2 рівні. Партія у аркадний автомат може завершитись за однією з таких умов. Якщо один із гравців проходить всі 3 рівні, коли у когось із гравців не залишилось ані монет, ані життів. Коли відкрито карту Game Over, а у гравця немає монет, або коли колода вичерпується. Тоді гравці переходять до фінального підрахунку очок. Кожна фігура у грі приносить відповідну кількість очок, зазначену на карті. Гравці повинні порахувати кількість порожніх клітинок на своїх фігурах і відняти по одному очку за кожну таку клітинку. Додатково, кожна позостала монета приносить по 3 очки, а кожне невикористане життя – 1 очко. Гравець із найбільшою кількістю очок стає переможцем. У разі нічиєї серед претендентів перемагає той, хто завершив більше фігур.
аркадний автомат. Це швидка гра у жанрі «Відкрий і намалюй», що чудово поєднує тематику відеогри з активацією бонусів завершених фігур, піксельне оформлення із заповненням силуетів тетрисоподібними фрагментами і доступний рушій з використанням монет та життів, що тільки підкреслює тематику гри. Пишіть в коментарях, чи грали ви колись в аркадні автомати, і якщо грали, то в які саме. А також ставте вподобайку, діліться цим відео з друзями і не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А я вже буду із вами прощатись. Грайте в найкращі ігри разом із Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!